Матіас Корвінус Колегіум об'єднує таланти, які мислять категоріями нації та спільноти, сказав голова адміністрації прем'єр-міністра Угорщини Гергей Гуляш на церемонії вручення дипломів після дипломної освіти МКК у Будапешті. Дипломи отримали випускники програм жіночого громадського лідерства, закарпатського громадського лідерства та трансильванської політичної школи. Дуже влучним є кредо Матіас Корвінус Колегіум, що угорці є єдиними. Угорська нація є єдиною, як це укладено в Конституції. І, відповідно, де б не жили угорці, якою б важкою чи легкою не була б їх доля, а наразі доля закарпатців дуже важка, вони, окрім університету, повинні мати можливість здобувати додаткові знання в рамках підтримки талантів, що зміцнює національну спільноту. Тому важливі всі транскордонні програми Матіас Корвінус Колегіум. А в нинішній ситуації для Закарпаття вони є винятково важливими. Випускників також привітав президент Товариства угорської культури Закарпаття. Василь Брензович наголосив, що ми не в змозі обрати еру, в якій ми живемо, але ми маємо знайти відповіді на всі виклики. Молоді Закарпаття доводиться жити у надзвичайно складний період. Ми вважали, що наша молодість, яка припала на період змін режиму, розпаду Радянського Союзу, була складною. Але зважаючи на те, що є зараз, вже здається, що період був щасливим та мирним. Адже війна, її наслідки, загибель людей, надзвичайна економічна криза, виїзд людей із їх рідної землі – усе це ставить надзвичайно важкі завдання для нашої молоді. Однак людина не може обирати час, у якому їй довелося народитися. Тому важливо, щоб молодь навчалася якомога більше, оскільки здобуті знання будуть корисними в цей важкий період. Серед випускників програми закарпатського громадського лідерства є Крістіна Кіш із села Вари. Були різноманітні професійні програми, дискусійні тренінги, семінари з розвитку комунікацій, проєктні завдання, виступи з питань політики. Усе це сприяло набуттю нових знань та навичок. Учасники програми закарпатського громадського лідерства взяли участь у 4 навчальних вікендах. Важливим запуск програми визнала і молодіжна організація Товариства угорської культури Закарпаття. Дипломи мали змогу отримати 13 випускників. І, на мою думку, це своєрідний меседж про те, що, незважаючи на труднощі, закарпатське суспільство хоче і буде жити. У той час, коли ми організували перший тренінг лідерства, саме ці думки надихнули нас показати молодим людям, які відкриті до громадського життя і не бояться діяти, що вони можуть бути корисними для спільноти. Я вірю, що як і попередні, так і нинішні випускники стануть корисною складовою угорської громади на Закарпатті. Матіас Корвінус Колегіум відкрив 24 навчальні центри, де навчає більше 5000 студентів у Карпатському басейні. Програми розвитку для учнів старших класів середніх шкіл також проводяться в 9 місцях за межами Угорщини, включно у місті Берегово.